Андрій – білорусець, військовослужбовець 19-ї ракетної бригади, нині втретє у своєму житті здає кров. Якщо у перших двох випадках робив це для конкретної людини, то тепер поповнює банк крові. Нічого страшного немає, тут людям треба, того і здаємо. Може, дітям пригодиться, може, нашим бійцям не передивиться, це вже така справа. Куди там почитають, нужно туди, як говориться, направлять. Не боляче? Не ні, нічого страшного нема. Стоматолога більше боюсь. Разом з Андрієм сьогодні стали донорами ще два десятки військових. Такими групами бійці відвідують обласний центр переливання уже тиждень. Тут і солдати, і офіцери. Віком від 20 до 45 років. Виявили бажання здати понад 150 чоловік, однак ми не можемо всіх одразу відпустити. Люди будуть їхати поетапно. Здебільшого це робиться організовано, або люди своїм ходом інколи добираються. Буде здано за весь період близько 60 літрів крові. Вже на даний момент близько сотні чоловік нас обліковано, які мають прибути і здати. Здавати кров можуть усі, кому виповнилося 18 років. Вага донора має бути не менше 50 кілограмів. Також людина має вести здоровий спосіб життя і не хворіти інфекційними недугами. За кілька днів до здачі крові потрібно утриматися від споживання алкоголю та жирної їжі. Не рекомендується також їсти молочні продукти й банани. Кров здавати можна через 60 днів, тобто за рік можна здати чоловікові 5 разів в рік, жінці рекомендуємо 4 рази в рік. З невеличкими канікулами, для того, щоб людина відновилася, відпочила. Як правило, після здачі деякі дякують, бадьорі виходять, що вони здатні допомогти цій людині, яка потребує цієї допомоги. Тому ми спонукаємо до здорового способу життя, поясняємо, що це корисно. Хмельницька обласна станція переливання крові найбільше чекає на донорів з рідкісними групами та мінус-резус-фактором. Кожного дня з 8 до 13:00 за адресою вулиця Сковороди, 29.